щорічно 6 червня наша країна відзначає День журналіста. Він був заснований в честь прийняття Спілки журналістів України у 1992 році до Міжнародної федерації журналістів, найбільшої в світі організації професійних працівників ЗМІ. Журналіст – це людина, яка займається збором, створенням, редагуванням, підготовкою та оформленням інформації. А цей день не можна назвати просто професійним святом працівників засобів масової інформації. Це, можна сказати, і загальнонародне свято, тому що важко уявити сучасне суспільство без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події і факти життя. Традиційно до Дня журналіста приурочують присудження нагород видатним журналістам. Також відбуваються прес-конференції, брифінги. Журналісти діляться своїм досвідом і приймають численні привітання від колег, друзів, читачів.